2022 рік, 8-й рік окупації Криму, стає початком нової фази війни. У ніч на 24 лютого Росія починає повномасштабне вторгнення в Україну. І саме Крим, територія, яку 8 років перетворювали на військову базу, стає одним із головних плацдармів цього наступу. Те, що роками називали укріпленням півострова, починає працювати як частина Великої війни. А сам Крим із тилу поступово перетворюється на фронт. Це хроніки окупації. Говоримо про час з 2022-го, роки, коли війна повертається туди, звідки почалася. Джанкой стал крупным военным форпостом Росії. У січні та лютому 2022 року Росія продовжує стягувати війська до кордонів України і в Крим. Колони техніки проходять через Керченський міст. Полігони на півострові працюють посилено, а підрозділи, які перекидають із різних військових округів, розміщують на вже підготовлених позиціях. Усе це називають навчаннями і публічно говорять про відведення військ, але техніка нікуди не зникає і залишається на місці. У ніч на 24 лютого ця система починає працювати. Близько 3:30 на адміністративному кордоні з Кримом з'являються перші російські диверсійні групи, які намагаються прорватися через контрольні пункти, зокрема в районі Каланчака, де з ними вступають у бій українські прикордонники. Близько 5-ї ранку по всій Україні починаються масовані ракетно-бомбові удари. Під обстріл потрапляють аеродроми, військові склади, центри управління, а вздовж кордону починаються артилерійські обстріли. Одночасно з цим із території Криму запускають крилаті ракети, піднімається авіація, а кораблі Чорноморського флоту виходять у море. На суші колони техніки починають рух у бік адміністративної межі і заходять через Чонгар і Каланчак, напрямки, які роками готували для швидкого прориву. Завдяки підготовленій логістиці і концентрації сил російські підрозділи вже в перші дні швидко просуваються територією Херсонської області і за кілька днів беруть під контроль Каховську гідроелектростанцію. Саме там відкривають шлюзи Північно-Кримського каналу, і вода з Дніпра знову починає надходити до Криму. До окупації цей канал забезпечував до 80-85% потреб півострова у прісній воді, і після 2014 року саме його перекриття залишалося однією з головних проблем. Паралельно через Крим проходить основний потік забезпечення для наступу на півдні. Через Керченський міст майже безперервно рухаються військові колони, бронетехніка, вантажівки з боєприпасами і пальне. Залізницею на півострів заходять військові ешелони з технікою, які далі прямують у напрямку Херсонської області. У портах і на залізниці фіксують постійне переміщення військових вантажів, що дозволяє підтримувати наступ у перші тижні війни. На півострові розгортають польові бази і госпіталі. Частину цивільних лікарень переводять на прийом поранених. Уже в березні 2022 року, за даними української сторони, в окремих містах одночасно перебувають сотні поранених військових, а медична система працює на межі можливостей. Зростає навантаження і на морги. Тіла загиблих регулярно транспортують через Крим у Росію. У перші тижні після початку вторгнення Крим все ще скидається на тил, з якого можна безперешкодно вести війну. Російська влада говорить про так званий контроль ситуації, туристичний сезон офіційно не скасовують, а інформаційний простір будується так, ніби війна існує десь поруч, але не тут, як окрема реальність, яка не перетинається з повсякденним життям. Це створює відчуття стабільності і контролю. Ця ілюзія мирного життя тримається лише до перших великих вибухів, і вже влітку 2022 року стає зрозуміло, що війна, яка почалася звідси, повертається назад на півострів. Все уже, блядь, второй прилет пришел. 9 серпня на військовому аеродромі Саки біля Новофедорівки відбувається серія потужних вибухів. Детонацію видно з узбережжя, де ще залишаються відпочивальники. І саме ці кадри Люди, які в паніці залишають пляжі, затори на виїздах, розгубленість і страх стають першими доказами того, що війна
вже тут. Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Алушты. За супутниковими знімками і оцінками української сторони на аеродромі знищують щонайменше 9 бойових літаків, ще кілька отримують пошкодження. Йдеться, зокрема, про бомбардувальники Су-24М і винищувачі Су-30СМ, які використовувалися для ударів по території України. 6 утра, утро начинается не с кофе. Вже за тиждень, 16 серпня 2022 року, вибухи лунають у Джанкойському районі, одному з ключових транспортних вузлів півострова. У селі Майське детонує склад боєприпасів, вибухи тривають годинами, а зона ураження розтягується на кілька кілометрів. Із прилеглих населених пунктів евакуюють близько 2000 людей, зупиняється залізничне сполучення і рух потягів, через який йде постачання військ на південь. Фактично паралізується. Тобто це удар не лише по складу, а по самій логістиці, яка до цього працювала безперебійно. І саме це поступово змінює сприйняття Криму. З тилу, який забезпечує війну, він починає перетворюватися на територію, де ця система дає збої. Восени 2022 року удари доходять до ключової інфраструктури. 8 жовтня, близько 6 ранку, на Керченському мосту стається вибух. На автомобільній частині під час руху підривається вантажівка, після чого обвалюються 2 прольоти дороги, а на залізничній гілці загоряється вантажний потяг із цистернами пального. Пожежа триває кілька годин, а рух мостом повністю зупиняють. Пізніше тодішній очільник СБУ повідомить, що для атаки використовували вибухівку потужністю близько 21 тонни у тротиловому еквіваленті. Після успішної операції Василь Малюк поділився з журналістами деталями. Працювали ми СВП, саморобними вибуховими пристроями. У відомстві розглядали різні варіанти підриву Керченського мосту, але через заборону перевезення цивільних вантажів залізницею від ідеї з поїздом відмовилися. Зрештою, обрали варіант із фурою. Вибухівку замаскували під рулони будівельної плівки, щоб вантаж виглядав цивільним і безперешкодно пройшов через міст. Керченський міст, відкритий у 2018 році, до цього забезпечував основний потік техніки, пального і боєприпасів із Росії до Криму. Після вибуху рух відновлюють лише частково, з обмеженнями і перевірками, а частину вантажів перенаправляють альтернативними маршрутами. А 17 липня 2023 року Керченський міст зазнає другого удару. Цього разу із застосуванням морських безпілотників. Унаслідок вибухів пошкоджено дорожнє полотно, рух автомобільною частиною тимчасово зупиняють. Після цього в районі мосту посилюють інженерний захист, встановлюють бонові загородження, протидиверсійні сітки та додаткові бар'єри біля опор, розраховані на протидію атакам із води. Для захисту під час тривог використовують і димові завіси. Та Бог любить трійцю, заявили в СБУ і повідомили про третє ураження мосту. 3 червня 2025 року українська спецслужба проводить операцію під водою. Опори мосту заздалегідь мінують, після чого активуються вибухові пристрої. Голова СБУ заявляє, що для ураження використовували вибухівку загальною масою понад 2 тонни, 2 заряди приблизно по 1100 кг, закладені біля ключових опор. Унаслідок цього пошкоджень зазнає нижня частина конструкції, а рух мостом протягом дня кілька разів обмежують. Удари по Криму повторюються регулярно і поступово зміщуються з окремих об'єктів на інфраструктуру, яка забезпечує роботу півострова як військової бази. Систематично під атаки потрапляють позиції протиповітряної оборони та засоби радіоелектронної боротьби. Українська сторона повідомляє про ураження комплексів С-300 і С-400 радіолокаційних станцій і пунктів управління, які забезпечують прикриття ключових військових об'єктів на півострові. Ці удари мають накопичувальний ефект. Послаблення ППО і РЕП ускладнює захист інших цілей.
аеродромів, складів, кораблів і логістичної інфраструктури, включно з мостом і портами. До 2026 року інтенсивність атак зростає настільки, що їхню кількість за місяць можна рахувати десятками. Удари стають регулярними і охоплюють різні ділянки півострова, змінюючи ситуацію з епізодичних інцидентів на постійний тиск. Паралельно змінюється ситуація на морі. Україна застосовує морські безпілотники для атак по кораблях і портовій інфраструктурі безпосередньо в Криму. Впродовж 2023 року фіксують серію атак на Севастопольську бухту. Під удар потрапляють кораблі Чорноморського флоту і об'єкти забезпечення. У вересні удари доходять до судноремонтної інфраструктури в Севастополі. У ніч на 13 вересня 2023 року ракети влучають у територію заводу, де в сухому доці перебувають великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону». Після влучань починається пожежа, яку гасять кілька годин. Частину доку серйозно пошкоджено. Обидва кораблі на той момент перебувають на ремонті і не виконують бойових завдань. Ростов-на-Дону – підводний човен проєкту 636.3 носій крилатих ракет «Калібр», якими Росія завдає ударів по території України. Унаслідок атаки він отримує критичні пошкодження. Це без перебільшення унікальний та історичний випадок, коли підводний човен такого класу уражують крилатими ракетами безпосередньо в пункті базування. Після цього доступ до району заводу обмежують, а в Севастополі посилюють заходи безпеки навколо військових об'єктів. За кілька тижнів ракети влучають у будівлю штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Так, почалось. Взриви в центрі города. Удар відбувається 22 вересня 2023 року в денний час. Ракети проходять протиповітряну оборону і влучають у центральну частину будівлі, де розташовуються командні приміщення. Частину конструкції серйозно пошкоджено, виникає пожежа, яку гасять кілька годин. Російська сторона спочатку повідомляє про одного загиблого, згодом про поранених. Українська сторона заявляє про ураження командного складу флоту. Після удару територію навколо штабу перекривають, а роботу об'єкта тимчасово обмежують. Паралельно з ударами з повітря і моря відбуваються рейди на самому півострові. Підрозділи Головного управління розвідки кілька разів висаджуються на узбережжі Криму, зокрема в районі мису Тарханкут. Українська сторона повідомляє про ураження російських позицій і встановлення прапора на березі. Мы уже в Крыму. У другій половині 2023 року Україна починає регулярно застосовувати морські безпілотники, зокрема Магура В-5 і Сі-Бейбі для атак по кораблях і об'єктах флоту. Невеликі за розміром, вони підходять до цілей на низькій висоті над водою і стають помітними вже на короткій дистанції. Спочатку це поодинокі атаки, але з часом вони повторюються все частіше. Морські дрони заходять у Севастопольську бухту і атакують кораблі безпосередньо в місцях базування. У жовтні 2023 року такі удари фіксують у Севастополі. Під атакою опиняються кораблі і портова інфраструктура. У місті кілька разів оголошують повітряну тривогу. 1 лютого 2024 року, за даними Головного управління розвідки, морські безпілотники уражують ракетний катер «Івановець» поблизу Криму. Після кількох влучань корабель отримує пошкодження і, за повідомленнями української сторони, йде під воду. Менш ніж за 2 тижні, 14 лютого, у Чорному морі атакують великий десантний корабель «Цезарь Куніков». За даними української сторони, він також зазнає критичних ушкоджень і тоне. Ці удари відбуваються з інтервалом у кілька тижнів і стосуються вже не інфраструктури, а самих бойових кораблів. Росія втрачає кораблі і змушена переглядати свою присутність у регіоні. До 2024-2025 років значну частину боєздатного флоту передислоковують із Севастополя до Новоросійська, і місто, яке десятиліттями було головною базою Чорноморського флоту,
фактично втрачають цю роль. А сам флот, який роками вважали ключовою силою Росії в регіоні, змушений відходити від Криму. Після захоплення Каховської гідроелектростанції російські підрозділи відновлюють подачу води Північно-Кримським каналом. Смотрите, как идет Днепровская вода по каналу. Дніпровська вода вперше за 8 років знову надходить у Крим, що дозволяє швидко зняти одне з ключових обмежень для функціонування півострова. Адже за час окупації Росія так і не знаходить стабільної альтернативи. Втім, це рішення виявляється тимчасовим. 6 червня 2023 року Каховську гідроелектростанцію знищують. Об'єкт на той момент перебуває під контролем російських військ, тож ті його підривають. Після руйнування греблі Каховське водосховище стрімко втрачає воду. Рівень падає на кілька метрів, оголюються значні площі дна, змінюється гідрологія Нижнього Дніпра і разом із цим зникає ресурс, який використовували для подачі води в Крим. То, что не спало, короче, уровень должен быть вот здесь. Рівень води опускається нижче за точку забору Північно-Кримського каналу. Подача припиняється і система, яку відновили у 2022 році, зупиняється знову. Це одразу змінює ситуацію на півночі півострова. Регіон, який залежить від зрошення, втрачає базовий ресурс. Змінюється і стан ґрунтів, зростає концентрація солей, на окремих ділянках знову формуються солончаки. Тобто повертаються процеси, які вже фіксували після 2014 року. Нечем поить скот, поливать огороды. Втрата основного джерела змушує шукати альтернативу, вкотре неконтрольовано збільшують відбір підземних вод, бурять нові артезіанські свердловини. І з часом це створює нову проблему. Інтенсивне використання підземних горизонтів призводить до їх засолення і погіршення якості води. Тобто ресурс, який має замінити Дніпро, починає деградувати в процесі використання. Після серії ударів по Криму у 2023 році ситуація на півострові змінюється системно. За рік українські сили здійснюють щонайменше 184 атаки по військових об'єктах у Криму і кораблях Чорноморського флоту. В середньому це удари через день. На цьому тлі на супутникових знімках фіксують укріплення на західному узбережжі в районі Кезлеву, сучасної Євпаторії, Карт-Бій, сучасного штурмового і Ярлгач, сучасного міжводного. Уздовж берегової лінії з'являються траншеї і бетонні протитанкові загородження, які перекривають підходи до моря. У 2024 році ці позиції розширюють і укріплюють, додаючи нові лінії оборони на ділянках, які раніше використовувалися як пляжі. Паралельно змінюється конфігурація протиповітряної оборони. Зокрема, по району Євпаторії та Севастополя, де уражують об'єкти ППО і флоту. Російська сторона посилює прикриття ключових вузлів. У 2024 році Сили оборони України повідомляють про ураження близько 15 систем ППО, понад 15 радіолокаційних станцій і більш як 10 пунктів управління на території Криму. Після цього комплекси додатково розгортають у районі Джанкоя і Севастополя з урахуванням того, що ці точки залишаються ключовими для логістики і базування. Зміни стають помітні і в повсякденному житті. У містах по всьому півострову регулярно фіксують перебої з GPS і зв'язком. Це пов'язують із роботою систем радіоелектронної боротьби. А поруч з цим на півострові практично постійно лунають вибухи і працює ППО, зокрема в районах аеродромів і військових об'єктів. Після ударів по Керченському мосту у 2022 і 2023 роках постачання в Крим стає нестабільним. Рух періодично зупиняють, вводять обмеження і перевірки. І міст уже не може гарантувати безперервну логістику. Саме тому Росія запускає альтернативу. У 2023 році з'являється план нової залізничної магістралі вздовж Азовського узбережжя.
від Ростова-на-Дону через Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь до Криму. Це маршрут, який прокладають поза зоною активних бойових дій і намагаються відсунути від лінії фронту. У 2024 році фіксують активні роботи на ділянках між Маріуполем і Бердянськом, а також у напрямку Мелітополя. Зокрема, будують нові відрізки колії, мости і вузлові станції, які мають з'єднати окремі частини цієї лінії в єдиний маршрут. Окремі ділянки дозволяють скоротити логістику на сотні кілометрів, за оцінками щонайменше 200 кілометрів. У 2025-му на цьому напрямку починає формуватися регулярний рух. Маршрут використовують для перевезення військової техніки, пального і боєприпасів тих самих вантажів, які раніше майже повністю залежали від Керченського мосту. Джанкой у цій схемі стає точкою розподілу, через яку вантажі розходяться по півострову і далі на Південний фронт. Паралельно зростає інтенсивність перевезень усередині Криму. У 2025 році обсяг вантажів на залізниці півострова сягає близько 6 мільйонів тонн, що приблизно на 18% більше, ніж роком раніше. Керченський міст більше не є єдиною артерією. Логістику розподіляють між мостом і сухопутною залізницею, щоб зменшити ризики після ударів. Та під удар потрапляють і альтернативні маршрути постачання окупантів. У квітні 2026 року українські сили уражують залізничний паром «Слов'янин» у Керченській протоці. На той момент останній, який забезпечує перевезення військових вантажів між Росією і Кримом. До цього в березні виводять з ладу ще один паром «Авангард». Обидва судна використовують для транспортування пального, техніки і боєприпасів. Порти Севастополя та Керчі використовують для вивезення зерна з окупованих територій Херсонської та Запорізької областей. Йдеться про врожай, який російські сили вилучають у фермерів, вивозять із елеваторів або скуповують за заниженими цінами через підконтрольні структури. За оцінками української сторони, лише за перший рік через цю схему вивозять близько 2 мільйонів тонн збіжжя, яке постачають на ринки Африки, Азії та Близького Сходу, зокрема до Єгипту. У цих перевезеннях задіяні судна так званого тіньового флоту, складної системи, створеної для обходу санкцій і приховування походження вантажів. За даними української розвідки, ідентифіковано сотні суден, що можуть бути причетними до таких операцій. Вони змінюють прапори і власників, реєструються на офшорні компанії та регулярно вимикають системи ідентифікації, фактично стаючи невидимими для відстеження. Це дозволяє їм заходити в закриті порти Криму, а також здійснювати перевантаження вантажів у морі, щоб ускладнити визначення їхнього походження. Окремі рейси дозволяють вивозити 1000 тонн за раз. Зокрема, задокументовані випадки транспортування близько 7000 тонн зерна одним судном. При цьому вантаж часто змішують із російським, щоб легалізувати його на міжнародних ринках. У результаті Крим стає не просто логістичним вузлом, а частиною нелегальної економічної системи, яка дозволяє Росії вивозити ресурси з окупованих територій і отримувати валюту для ведення війни. Повномасштабне вторгнення 2022 року активує в Криму фактор, який окупаційна влада вважала придушеним – внутрішній спротив. Люди, які роками перебували під тиском і мовчали, починають діяти. У Сімферополі, Севастополі, Ялті та Керчі з'являються синьо-жовті стрічки, написи і листівки. Їх прибирають, але вони з'являються знову в інших районах і в інший час. Ці дії швидко перестають бути поодинокими. У 2022 році виникає рух «Жовта стрічка», який закликає мешканців окупованих територій залишати символи, поширювати листівки і передавати інформацію. Уже на початку 2023 року, лише за один тиждень, у Криму розповсюджують понад 500 проукраїнських листівок.
Рух дуже активно працює і за межами Криму, зокрема на Херсонщині, а згодом стає ще і важливим джерелом інформації з окупованих територій, адже має багато послідовників на тимчасово окупованих територіях. У травні 2022 року відбувається один із перших публічних випадків відкритого протесту. Художник Богдан Зіза обливає будівлю окупаційної адміністрації в Євпаторії фарбою кольорів українського прапора та записує відеозвернення проти війни. Його затримують майже одразу, звинувачують у спробі вчинення теракту, а у 2023 році суд призначає 15 років ув'язнення. А сам Богдан, сирота, що залишався в окупації заради старенької бабусі, стає одним з найяскравіших символів спротиву. Далі спротив розростається та адаптується. Паралельно із символічними акціями з'являються інші форми роботи. Частина ініціатив продовжує діяти в публічному просторі через листівки, графіті і інформаційні кампанії, зокрема в періоди виборів до окупаційних органів влади. Інші переходять у закритий формат. У вересні 2022 року формується підпільний рух, АТЕШ, до якого входять українці та кримські татари. Назва руху в перекладі з кримськотатарської означає «вогонь». Він працює у закритому форматі. Учасники збирають і передають інформацію про військові об'єкти, склади бази позиції ППО, переміщення техніки і рух ешелонів. Ці дані використовують для визначення цілей і планування ударів. Паралельно фіксують і дії проти інфраструктури. Йдеться про пошкодження елементів залізничної мережі, зокрема релейних шафт та обладнання, яке забезпечує рух потягів. У поєднанні з ударами по військових об'єктах це змінює ситуацію на півострові. Частину інформації для цих ударів отримують безпосередньо зсередини. На цьому тлі посилюється і реакція. З початком повномасштабного вторгнення російська влада не лише вводить формулювання «спеціальна воєнна операція», а й запроваджує нову статтю про так звану дискредитацію армії РФ. Спочатку вона має адміністративний характер і передбачає штрафи за публічну незгоду з війною. Втім, уже згодом цю норму розширюють. Повторне порушення переводить справу у кримінальну площину з реальними строками ув'язнення. Таким чином формується механізм, який дозволяє переслідувати людей як за публічні висловлювання, так і за приватну позицію. Навесні 2026 року, за даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, на півострові зафіксовано понад 1700 справ за цією статтею, з яких понад 1500 вже завершилися рішеннями. Більше половини з них проти жінок. Підставою для таких справ стають дописи в соцмережах, коментарі, підписки, прослуховування української музики або навіть приватне листування. У містах і на блокпостах регулярно перевіряють телефони, і саме ці перевірки часто стають точкою входу для відкриття справ. Паралельно застосовують і кримінальні статті про державну зраду, тероризм або екстремізм. Наприклад, Оксана Сенеджук отримує 15 років ув'язнення за звинуваченням у передачі інформації про російські військові об'єкти. Подібні справи стають типовими та формується ціла інфраструктура виявлення таких порушень. З'являються ресурси, які займаються пошуком людей із проукраїнською позицією. Один із найпомітніших – так званий «Кримський СМЕРШ», пов'язаний з Олександром Таліповим. Через його канали публікують персональні дані, фото і відео людей, яких звинувачують у підтримці України. Після чого людей затримують, а проти них відкривають адміністративні або кримінальні справи. Окремою практикою стає публічний тиск. Затриманих змушують записувати відео з вибаченнями за слова, пісні або дописи. Такі відео поширюють у мережі, і вони стають частиною системи залякування. Посилюються обшуки і затримання. Найчастіше вони відбуваються в домівках активістів, журналістів, які, зокрема, є кримськими татарами. У цих справах використовують кримінальні статті про екстремізм, тероризм або державну зраду, що дозволяє призначити тривалі строки ув'язнення.
Це все потребує залучення нових ресурсів. Зокрема, у Криму будують нові слідчі ізолятори і розширюють наявні. За даними правозахисників і українських органів влади, на ці цілі виділяють мільярди рублів, а потребу пояснюють зростанням кількості затриманих. Адже до Криму звозять людей із новоокупованих територій Херсонської і Запорізької областей. Йдеться про цивільних, яких затримують за підозрою у співпраці з Україною, участі у спротиві або просто за не таку позицію. Крим стає місцем, де концентруються справи і затримані з різних окупованих регіонів. Частину людей після затримання вивозять далі до слідчих ізоляторів і колоній на території Росії. Але первинні етапи утримання і допитів часто відбуваються саме на півострові. 15 грудня 2024 року в Керченській протоці під час шторму зазнають аварії два російські танкери «Волганефть-212» і «Волганефть-239». Один із них розламується навпіл, інший сідає на мілину. На борту перебуває близько 10 тисяч тонн мазуту. У море потрапляють тисячі тонн нафтопродуктів. Уламки суден залишаються в акваторії, і витік триває протягом наступних тижнів. Мазут виносять до узбережжя Криму, де вводять режим надзвичайної ситуації. Локалізацію ускладнюють умови, в яких працює протока. Після 2022 року тут встановлюють інженерні загородження для захисту Керченського мосту, обмежують судноплавство і посилюють контроль за акваторією. Це впливає на циркуляцію води і ускладнює розгортання рятувальних засобів. Ускладнює ситуацію і те, що Керченська протока є мілководною, тому нафтопродукти тут не розчиняються, а осідають у донних відкладеннях або виносяться хвилями до узбережжя. Після аварії мазут і нафтова плівка поширюються акваторією, їх фіксують уздовж Кримського узбережжя, а частину забруднення течіями може переносити далі у бік Азовського моря і північно-західної частини Чорного моря, зокрема до узбережжя Одещини. Аварія відбувається на тлі активного використання танкерного флоту. У перевезеннях задіяні судна типу «Волганефть», побудовані ще у 1960-70-х роках. Вони продовжують працювати в умовах штормового моря і підвищеного навантаження. Після розливу мазут густішає у холодній воді і осідає на дно, утворюючи щільні відкладення. Забруднення зачіпає прибережну зону, місця нересту риби і кормову базу птахів. На узбережжі збирають десятки тонн забрудненого піску і ґрунту, фіксують ураження морської фауни. Тим часом офіційні повідомлення спочатку описують ситуацію як обмежений витік, тоді як у відкритих джерелах фіксують поширення нафтових плям у бік Азовського моря. За оцінками екологів, такі речовини можуть зберігатися у морському середовищі тривалий час і поступово потрапляти в харчовий ланцюг, впливаючи на популяції риби і морських тварин. З 2022-го Крим поступово змінюється під тиском війни. У повсякденності з'являються вибухи, робота ППО, перевірки документів, затримання, перебої зі зв'язком. Частина інфраструктури працює на забезпечення фронту, частина – на контроль усередині півострова. Це стає звичним середовищем. Ці зміни не виникають раптово. Військові частини, логістичні вузли та системи управління, які Росія вибудовувала 8 років, після лютого 2022-го перейшли у режим безперервної експлуатації. Саме цей мілітарний каркас, накладений на життя мільйонів людей, остаточно змінив вигляд півострова. Війна, яка почалася з Криму, не завершується разом із цим етапом хронік. Вона залишається тут як постійний процес у формі ракетних ударів, диверсій, закритих пляжів та щоденних обмежень.